вечір. В ефірі програма «Крапки над І». В студії працює Марія Савицька. І спочатку наш випуск відкриє традиційний калейдоскоп, в якому стисло про головні події тижня, що минає. Понеділок, 20 березня. Миколаївські загони оборони готові до будь-якої ситуації. Саме це стверджують інструктори-десантники після завершення дводенних навчальних зборів з територіальної оборони. У них брали участь понад 7 сотень резервістів з Миколаївської області. Організували захід за ініціативи голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олексія Савченка та за підтримки голів районних адміністрацій полку Національної гвардії України. Проблеми та перспективи бджільництва обговорили миколаївські бджолярі. Досвідом ділилися як практики, так і науковці. Подібні зібрання бджолярі проводять щотижня, обговорюють нагальні питання, обмінюються досвідом. Вівторок, 21 березня. Ми – те, що ми їмо. Що треба знати про безпечність продуктів споживання та як за неї відповідають працівники, розповіли на семінарі «Європейський підхід до безпечності та якості харчових продуктів. Запорука успіху в сучасних умовах». Семінар відбувся в Миколаївському національному аграрному університеті. Непересічна особистість з новою історією успіху. У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва триває цикл бенефісів молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів». Заклад вже втретє запрошує до себе молодих миколаївських активістів. Цього разу гостем став волонтер та спортсмен Роланд Байразян. В центрі Миколаєва на вулиці Соборній відбувся незвичний флешмоб. Учасники заходу, а це 50 учнів двох шкіл, таким чином долучилися до всеукраїнської акції «Молоде покоління – забезпечний рух». Організаторами виступили правоохоронці та громадські активісти. Середа, 22 березня. Естафета пам'яті триває у Вітовському районі. У селі Калинівка відзначили 73-ю річницю визволення від нацистських окупантів. Згадали і про загиблого в зоні проведення антитерористичної операції односельця Сергія Ніпсова, бійця 93-ї окремої механізованої бригади. На його честь встановили меморіальну дошку. Миколаївський обласний центр зайнятості продовжує свою роботу з усіма верствами населення. Цього дня до круглого столу для обговорення запросили переселенців зі Сходу. Розповіли, яку кваліфіковану допомогу вони можуть отримати саме тут, у центрі зайнятості. «Взаємодія діє». Під такою назвою в одній з найбільших миколаївських бібліотек відкрилась виставка унікальних плакатів. Експозиція була створена спільними зусиллями Міністерства внутрішніх справ, неурядовими організаціями та активістами. Зміни в країні, навіть в кращий бік, не можуть не відобразитись на самому населенні. Відомі київські художники Олена Старанчук та Олег Грищенко спробували показати їх в ілюстрованій формі. Четвер, 23 березня. Україною крокує флешмоб «Доступні міста». Свою громадську позицію вже висловили люди з обмеженими фізичними можливостями у Харкові, Львові, Одесі. Тепер до них долучився і Миколаїв. На думку багатьох людей, інвалідність – це вирок. Насправді це лише обмеження, що виникли внаслідок наявності багатьох бар'єрів – сходи, бордюри, пороги. А мають бути пандуси, з'їзди, зручні проходи тощо. Визначна подія для миколаївських істориків. З Дніпра з лекцією «Друга світова війна і Голокост» завітав відомий історик Ігор Щупак. Автор багатьох підручників та наукових робіт, майже 20 років досліджує тему Голокосту. Та мандрує Україною з просвітницькими заходами для студентів і педагогів. За підручниками видатного історика навчається понад 100 тисяч школярів. П'ятниця, 24 березня. Укріплювати торговельні та наукові зв'язки між Індією та Миколаївщиною. Представники бізнесових кіл цієї держави відвідали нашу область з ознайомчим візитом. Наш регіон і ця екзотична країна свого часу налагодили тісну співпрацю ще наприкінці 80-х років минулого століття. Тоді основною галузю було суднобудування. Тепер пріоритети суттєво змінились. Миколаївські бізнесмени, які зібрались на зустріч, пропонують нові шляхи співпраці. Національна гвардія на захисті державних інтересів України. Урочистості до третьої річниці від створення військового формування відбулись у Палаці культури Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. В святковий для нацгвардійців день зібралась лише маленька частина полку. Інші ж несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції.
24 березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. На Соборні цей день відзначили акцію «Зупинимо туберкульоз в Україні». Прямісінько в центрі міста розташувався невеличкий фургон. Там кожен охочий абсолютно безкоштовно мав можливість пройти флюорографічне обстеження органів грудної клітини. Субота, 25 березня. Сьогодні відзначається 25-та річниця створення Служби безпеки України. З цим святом силовиків привітав Петро Порошенко. Очільник держави подякував кожному співробітнику, усьому колективу служби за високий професіоналізм, патріотизм, відданість справі і міцне бойове братерство. Президент наголосив, що серед завдань СБУ – попередження та боротьба з тероризмом, недопущення посягань на територіальну цілісність і незалежність України та інші надважливі завдання. 73 роки тому, 26 березня 44-го року, морські піхотинці під командуванням лейтенанта Костянтина Ольшанського зайняли кругову оборону в районі Миколаївського портового елеватору. Це був початок багатоходової кровопролитної операції з визволення нашого міста від нацистів. Сьогодні, 73 роки потому, молодь Миколаївщини, військові, небайдужі городяни пройшли останнім бойовим шляхом легендарних героїв ольшанців, згадали їх подвиг. Безпека рятівника в першу чергу. Таким був основний меседж лекції з надання першої допомоги. Слухачами короткого курсу стали студенти комп'ютерної академії ШАХ. У випадках, коли рахунок йде на хвилини, а поруч знаходиться людина, яка потребує першої допомоги, найголовніше не розгубитись. Для того, щоб поновити знання з цієї теми та отримати щось нове, до академії запросили інструктора з Одеси Федір Сердюк, засновник організації ФАСТ, яка вчить правильно діяти в надзвичайних ситуаціях. І ще одна наша постійна рубрика про роботу гарячої лінії голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. За тиждень з 17 по 23 березня на гарячу лінію голови облдержадміністрації Олексія Савченка надійшло 273 дзвінка. З них 228 – звернення фізичних осіб, 43 – анонімні повідомлення, одне – від імені громадської організації, ще одне – звернення юридичної особи. У 160 випадках була потрібна консультація, 97 проблемних питань були оперативно вирішені, ще 16 зараз перебувають на контролі. У розподілі дзвінків по кластерам враховувалися тільки неанонімні звернення. Найбільше число було отримано від жителів міста Миколаєва – 103 дзвінка, 45%. Ще 18% склали звернення жителів міст обласного значення – 41 дзвінок. Решта – 86 звернень, 37% – надійшли з різних районів в області. Основними темами звернень цього тижня стали комунальне господарство та послуги, соціальний захист населення – 21, 19 і 11% відповідно. Спільно ці теми складають 51% від загального числа звернень. Найбільше звернень цього тижні надійшло з Доманівського, Первомайського, Вітовського, Василинівського та Миколаївського районів. Основною темою по Доманівському стало комунальне господарство. В Первомайському районі основними темами були комунальні послуги та земельні питання. У Вітовському та Миколаївському районах постали проблеми з перевізниками і комунальним господарством. Серед звернень по Василинівському району представлені різноманітні тематики, чітко виражені акценти відсутні. Кількість звернень по великих містах області розраховувалася як кількість дзвінків на 10 тисяч населення. Лідирує цього тижня Очаків – 4,3 звернення на 10 тисяч. Слідом Первомайськ має 3,9 дзвінків, далі йдуть Миколаїв і Вознесенськ – 2,1 і 1,7 звернень на 10 тисяч. Замикає список Южноукраїнськ – 0,8. І окремо апарат облдержадміністрації бажає відзначити таке звернення від Світлани Олександрівни, яка просить посприяти запрошенню її на сесію міської ради. Заявниця бажає потрапити на сесію міської ради, яка відбудеться найближчим часом, для того, щоб з її слів відкрити очі депутатам на ситуацію у місті з наданням усіх фактів. Ну, а ми продовжуємо. Батоги, пряники та настанову від президента. У Києві відбулось засідання Ради регіонального розвитку під головуванням Петра Порошенка. У цьому засіданні взяли участь і представники Миколаївської області. Це п'яте засідання Ради регіонального розвитку під головування президента. Але перше у такому масштабі. Близько тисячі людей сьогодні беруть участь у засіданні.
Кабінет міністрів, очільники областей, голови райдержадміністрацій та голови об'єднаних територіальних громад під головуванням президента України Петра Порошенка розробляють план державного та регіонального розвитку, але спочатку підбивають підсумки роботи за останні роки. Валовий внутрішній продукт України за підсумками 2016 року збільшився на 2,2%. В четвертому кварталі зростання навіть прискорилося майже до 5% на рік. Ми, будучи вже на межі з потайбічним світом, потрапили до реанімації і вижили. Провели певний час в палаті інтенсивної терапії і підвелися на ноги. Проте не все так безхмарно в Україні. Обговорили труднощі, які стоять на заваді розвитку держави. Промисловість найбільше постраждала від війни, адже втрачено до 20% індустріального потенціалу країни. Тим більше, що наслідки так званої блокади Донбасу, цього справжнього удару під дих Україні, в першу чергу дадуться в знаки саме в цій галузі промисловості. За три роки Україна зазнала чималих змін. Реформи торкнулися кожної галузі. Втриматися на плаву вдалося, зокрема, завдяки децентралізації. Тож план подальшого розвитку розробляють у тому ж ключі. Від першого рішення, яке було прийнято 1 квітня 2014 року, тоді ми затвердили концепцію реформи місцевого самоврядування в країні. І якщо ми подивимося за ці три роки, як ми пройшли цей шлях, можливо сказати, що ця реформа вже має свої конкретні результати і успіхи. 95% українських автошляхів у розбитому стані, зазначив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Зміни у галузі інфраструктури неминучі. Міністерство пропонує комплексний підхід. Окрім дорожнього фонду, це який вступає в силу з 1 січня 2018 року, це і децентралізація Укравтодору, це і габаритно-ваговий контроль. Це програми контролю КОСТ та ФІДІК, які унеможливлять зловживання при відновленні чи ремонті українських автошляхів. Позитивних змін зазнає і медицина. Революція гідності в системі охорони здоров'я. Лікарям пообіцяли збільшити заробітну платню, а пацієнти платитимуть за лікування, а не перебування у медичному закладі. Ми робимо чотири принципові речі. Перше. Розподіляємо відповідальність між державою, місцевим самоврядуванням і громадянином. Друге, ми визначуємо конкретний обсяг фінансових гарантій за кожного громадянина. Третє, ми персоналізовуємо виплату в системі, що гроші йдуть за кожного пацієнта, за кожного громадянина. І четверте, і дуже важливо, щодо якості медичної системи, ми переходимо на міжнародні медичні протоколи лікування і діагностики. Миколаївська область також докладає зусиль і має успіхи в реформах децентралізації. Ми займаємо почетне 7-е місце серед всіх областей, які пішли по шляху децентралізації. У нас, ви знаєте, що було об'єднано 19 територіальних громад, які сьогодні вже могутньо працюють на користь Миколаївщини. Ви знаєте, що у нас є можливість сьогодні навчати цих голів, і ми це робимо постійно. Засідання тривало близько 6 годин, втім було плідним. Тепер Миколаївщину очікують позитивні зміни. Дещо незрозумілі ще позиції по госпітальним округам, і я думаю, що після приїзду ми будемо ще раз радитися, збиратися для того, щоб донести центральним органам влади нашу позицію по госпітальним округам. Щодо реформи освіти, я повністю підтримую сьогодні реформування. Наприкінці Петро Порошенко зазначив, що попри надскладну ситуацію в Україні, за останні роки нам вдалося побудувати сильну армію, сектор охорони і безпеки, а об'єднані територіальні громади за три роки збільшили свої надходження в 7 разів. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, крапки над «і». І поки в Києві звітують про позитивні зміни, 51 мільйон гривень заборгувало своїм працівникам найстаріше миколаївське підприємство «Єдиний в Україні суднобудівний завод», який досі залишається в державній власності. Більше того, він у переліку стратегічно важливих об'єктів. Цього тижня комунарівці знов прийшли під будівлю обласної адміністрації зі своїми проблемами. Такі акції заводчан давно стали сумною традицією, і хоча більшість з них розуміють, що від обласної влади мало що залежить, ідуть на мітинг під вікна представників влади. До того ж, голова облдержадміністрації, як не безпідставно вважають комунарівці, має можливість особисто донести до президента України інформацію про ситуацію на заводі. Головне – про борги із зарплати, що продовжують накопичуватися з листопада 2014 року.
директора, как органы управления заводом. Директора завода меняется, но долги продолжают расти. Происходит дальнейшее обнищание, геноцид трудового коллектива, разрушение предприятия и оборонного комплекса. Коллектив предприятия фиксирует факт, что мы единственное в регионе государственное предприятие Украины с таким шлейфом долга по зарплате более 2 лет в сумме 51 миллиона гривен. Відсутність Олексія Савченка заводчани сприйняли як неповагу, але В'ячеслав Бонь заперечив. Він згадав про плани з відновлення виробництва на заводі корпусів бронетранспортерів, про ймовірність передачі комунарівцям проєкту з будівництва корвета, який сьогодні знаходиться у вигляді кількох секцій на Чорноморському суднобудівному. А ще поділився доволі обнадійливою інформацією. У вас стоїть крейсер «Україна», є указ президента, його демілітаризація. Если снять вооружение и продать то, что останется, там хватит на компенсацию ваших зарплат, и там еще останется на 3 раза настолько же. Мы с осени, с приходом Савченко Алексея Юрьевича, мы начали очень активно этот вопрос продвигать, и уже в середине декабря, это буквально, вот, ну, можно сказать, 3 месяца назад, был проект решения уряда направлен в кабинет министров на согласование. Але заводчани сприйняли цю новину не дуже оптимістично. Надто довго вони намагаються достукатися до влади. Я розумію, вирішуються питання. Коли питання на определені ступеньки вирішився, виділись хоча б частично средства, щоб виплатити людям, щоб вони могли жити. Платити комунальні услуги, за світ, за воду. Можна людей безпокоїти. І для більшості з них неважливо, що офіс керуючої підприємством компанії, концерну «Укроборонпром», розташований в Києві. Їх, працівників без зарплати, цілком природньо обурює той факт, що Міністерство оборони України винне за утримання ракетного крейсера понад 60 мільйонів гривень. Вистачило б з головою на погашення боргів із зарплати. А «Укроборонпром» нічого не робить для того, аби із заводом розрахувалися. В принципі, чи можна назвати логічною ситуацію, коли Міністерство оборони через державний концерн винне державному підприємству гроші вже 2 роки і поводиться, наче так і треба. Заработанные деньги, помогите нам через президента, на которого есть прямая связь губернатора, потому что он ставленник президента. И еще раз повторяю, он имеет возможность общаться с президентом по телефону, вживую, и поднять эту проблему, решить вопрос, выплатить задолженность за выполненные работы и рассчитаться с людьми. А дальше делимитализация, продажа и все остальное. Результатом пікету і спілкування стала домовленість про постійний зв'язок між обласним керівництвом і трудовим колективом в особі голови профспілки з щотижневим інформуванням про зроблене у напрямку погашення боргів. До речі, щодо обізнаності вищих державних посадовців у проблемах заводчан. На першому цього року засіданні українського уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман найбільше уваги приділив питанню вчасної та в повному обсязі виплати зарплат. Це було 11 січня, 2,5 місяці тому. Найближчим часом ми зробимо комунікаційні можливості, щоб люди нам повідомляли конкретно, де, на якому підприємстві не виплачується заробітна плата, не дай Бог, або занижується, або приховується. І ми будемо дуже чітко реагувати, тому що в областях і в містах буде створена спеціальні робочі групи, які за перший період часу будуть відслідковувати і допомагати відновлювати справедливість на місцях. Тому щотижнево я прошу і мене інформувати по конкретним цифрам, і я буду інформувати країну, що, де і як відбувається з виплатою заробітної плати. Цікаво, на якій стадії виконання цих рішень і доручень, і чи в курсі глава уряду, що колективу заводу імені 61 комунара не в повному обсязі, тобто взагалі не виплачують зарплату вже майже 2,5 роки. Федір Бондар, Артем Клименко, крапки над «і». Про бюджет, залучення інвестицій та створення сприятливого клімату для залучення іноземних коштів – такі питання обговорили під час тренінгу в місті Баштанка. Як розвивати громади в процесі децентралізації громадськості та депутатському корпусу, розповіла експерт Інституту політичної освіти. Баштанський район Миколаївської області за правом можна вважати одним з піонерів у створенні об'єднаної територіальної громади.
Децентралізація, сказати сьогодні, що вже все зробили, комунізм, як краще казали, і так далі, все ще рано. Але в тому, що ми йдемо по правильному путі, шляху, тут сумнівів немає ніяких. Ми на це йшли, йшли на вибори повторно, значить, об'єднували громади, люди повірили. Найважливіше питання, з яким зустрічаються новоутворені ОТГ, це місцевий бюджет, а саме його наповнення і використання. Сьогодні два путі наповнення бюджету – це резерви, яких у нас сьогодні початий край роботи, є особливо по землі, значить, по іншим питанням, і вторе – це по інвестиціям. Тому ви були сьогодні в нашому інвестиційному відділі, бачили, що ми вперше, що я зробив, це відремонтував і створив умови для нашого інвестиційного відділу. Звісно, наповнення місцевого бюджету за рахунок закордонних донорів та благодійних фондів – це перспективно. Але залучити до фінансування інвестора з Європи не так легко, як здається. Наразі працюємо з багатьма проектами і намагаємось використовувати будь-які проекти, вишукуємо міжнародні організації, міжнародних донорів, працюємо з Державним фондом регіонального розвитку, з обласним фондом, з обласними фондами. Тобто на сьогодні будь-яка ініціатива підтримується. Такі тренінги спрямовані не лише на навчання, адже всі умови та реформи прописані в кодексах та законах. Основний меседж – це активність. Головна мета семінару – стимулювати активність громадськості і депутатського корпусу по залученню коштів. Тому що ми можемо вивчити механізми, де можна шукати гроші і що для цього потрібно зробити, але найкритичніше – це викликати таку актуальність, стимулювати, дати мотивацію, що це варто робити дуже активно. Звісно, низка семінарів і тренінгів не може одразу призвести до бажаних результатів, але вони є невід'ємними ланками на шляху до ефективного розподілу бюджету, його наповнення та створення інвестиційно-привабливого клімату в громадах. Деякі моменти для мене вже були знайомі, я їх повторила, а новим для мене стало це бюджет участі. Не вистачало саме знань і в цій сфері. Я зрозуміла, що таке бюджет участі, як в цьому приймати участь, які документи потрібно подавати для того, щоб реалізувати проект. Я отримала нові знання, які буду впроваджувати у своїй громаді, поширювати цей досвід. Саме головне для мене, наприклад, почути було інформацію про бюджет участі, тому що для нас це трошки якби крок вперед. Не менш важливим стала і робота слухачів в команді під час практичного завдання. Практичне завдання стосувалося подачі проєктної пропозиції для використання бюджету участі. Тобто громадський бюджет, які кроки потрібно зробити, як правильно, вчасно, які етапи, які складнощі виникають у громад при освоєнні бюджетних коштів місцевих. Вони прийшли повністю в весь алгоритм і захищали свої презентації. Подальше запровадження політики децентралізації має стати дієвим засобом стабілізації соціально-економічної ситуації, виходу з фінансової кризи, а також організації відносин між центром, регіонами та територіальними громадами. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, крапки над «і». Про процес децентралізації ми поговоримо і з гостем нашої студії. Це Гордій Білов, заступник Очаківського міського голови з питань виконавчих органів ради. Доброго вечора, пане Гордій. Доброго вечора. Я знаю, що про об'єднання в Очакові говорять давно. І в цій студії ви вже певний час тому звітували про певні процеси. Тож, в якій стадії вони зараз? Про що йдеться сьогодні в Очакові? Ну, в самому місті Очакові та в Очаківському районі ми ще з літа міський голова Сергій Миколаївич Бучков ініціював розпорядженням проведення громадських обговорень стосовно об'єднання громадян. Громадські обговорення тривали близько місяця, потім ще їх продовжували. Кінець кінцем дійшли до згоди надати згоду на об'єднання в єдину громаду з центром в місті Очакові. Відповідні документи були оформлені протоколами обговорень, ми передали на сесію. Сесія також дійшла до згоди перейти до наступного кроку про об'єднання та уповноважити міського голову. Провести переговори вже в спільній робочій групі. Але я прошу, про що йшлося? Один район, одна громада. Один район, одна громада. Але
Ми після проведення обговорень розіслали відповідно до положення та порядку всім селищним та сільським радам пропозиції про об'єднання, і вони нам відповіли тим, що вони не згодні об'єднуватись. І відповіли тим, що ми, власне, самі, ну, ми знаємо, є Коцурубська громада, є Чорноморська громада. Вони нам відповіли, що ми не згодні, ми вже будемо об'єднуватись самі. Вони провели в грудні вибори, об'єднались в дві громади, Чорноморську об'єднану громаду та Коцурубську. І залишилось в необ'єднанні лише три селищних ради – це Покровка, Кімбурська коса, Кам'янка та Козирка. Ну, вони не межують з містом Очакова, тому вони об'єктами можуть бути, якщо буде за умов загального об'єднання. І, власне, зараз, так як ми, наша стратегія, ми дивимося не лише на сьогодні, але й ще й на завтра, то ми зараз, міський голова, знов ініціював об'єднання вже за умов нових юридичних осіб, тобто Чорноморської та Коцурубської об'єднаної громади вже нема тих об'єктів об'єднання перспективних. І ми зараз знов будемо проводити обговорення стосовно об'єднання в єдину громаду з центром у місті Очакові. Відповідне розпорядження міський голова підписав минулого тижня, і 24 числа в міській газеті вийшло відповідне повідомлення. Ми маємо місяць на збір даних та пропозиції щодо об'єднання, і 24 квітня цей термін буде закінчено, та ми перейдемо до обговорень. Тобто всю процедуру ми знов ініціювали ще один раз. За умов тих, що є два нових об'єднання. Це Чорноморська громада та Коцурубська. От. І зараз будемо чекати, що скажуть люди, що скажуть нові громади, що скажуть городяни міста Очакова. Ми не боїмося цього об'єднання. Наша мета, вона одна – це об'єднити всіх з центру в місті Очакові. Ну, добре, якщо один раз вже відмовились від об'єднання громади певні. Так. Які аргументи ви плануєте знайти, аби це об'єднання все ж таки відбулося? Знаєте, ну, я не можу говорити за ці громади, але обставини такі. Місто Очаків, все є. Вся структура управління громадою фактично створена. Зараз всім громадам треба буде створювати знов свої, по новій, всю структуру. Навіщо, на нашу думку, це робити, якщо вже все є? І в будь-якому випадку політика держави – то є загальне об'єднання громади. І ми, дивлячись на цю загальнодержавну стратегію, маємо так, за мету спрацювати, як, знаєте, щоб бути в крок з державою, щоб не настав той момент, коли держава запитає у всіх громад, а що ж, до чого ви дійшли? Ми надаємо згоду, ми зараз ініціюємо ще раз, що скажуть люди сьогодні, бо люди вже бачать, як здійснюють діяльність ці громади свої, які в них проблеми, які в них власні перспективи. Тому почекаємо цей місяць, ми зберемо пропозиції, знов-таки проведемо обговорення. За згодою людей ми продовжимо цей крок і далі. Не буде згоди, ну, ми за людей зараз, сьогодні відповідати не можемо. Ну, добре, а наскільки я знаю, перспективний план було змінено, і Кабмін підтримав вже ці зміни? Все правильно. Він, враховуючи Коцурубську громаду. Да, він був змінений, але він так, як був змінений, якщо буде згода людей, він буде змінений ще раз. Від головне це що? Це люди. Як скажуть, а так вже Кабміни буде змінювати. Якщо буде загальна згода, хіба це не є аргументом чи прецедентом внести зміни ще раз? Здебільшого, я що хочу сказати, от про всі ті проблеми, які знов виникли у цих громадах, скажімо, безліч структурних підрозділів району, бібліотеки, колективи, вони всі зараз, ми беремо їх на баланс міста. Багато, скажімо, так би мовити, закладів районного значення, вони всі доходять зараз до міста Очакова, і ми рішенням сесії даємо згоду та приймаємо їх до себе. Власне, по замовчуванню процес об'єднання в нас, так, він продовжується без цього об'єднання. Добре, пане Олі, у мене останнє запитання, коротко.
так чи ні? Якщо знов відмовлять громади, чи полишити ви спроби їх об'єднати? Ну, якщо буде відмова, в нас вже не буде ніяких поводів чи прецедентів зробити це об'єднання. Але це буде вже сьогодні свідома відмова або не відмова. Сьогодні і зараз ми це говорити ми не можемо. Ми не знаємо, що скажуть люди. Ну що ж, я дякую за те, що завітали до студії. Дякую вам. Ну, вам вдачі. Дякую вам також. На все добре. До побачення. Суботник по-миколаївськи. Мешканці багатоповерхівки по вулиці Артилерійська, 2, разом з активістами вирішили самотужки боротися із самовільною забудовою. Вони розібрали двометровий паркан. Власник В'ячеслав Апанасенко, депутат міської ради, зі свого боку не вбачає протизаконних дій та буде звертатися до суду. Аби не допустити провокації, на місці за порядком слідкували наряди патрульної поліції. Це звичайне миколаївське подвір'я однієї з сотень багатоповерхівок. За декілька десятків метрів протікає річка Інгул. Тому з вікон квартир видніються чудові краєвиди. Місцеві жителі – це переважно люди похилого віку, які переїхали сюди, коли був зведений будинок у 1965 році. Про діяльність сусіда депутата знають та охоче діляться інформацією з журналістами. Заїжджають дві машини, три собаки. Дома у них, вони випускають 6 часов у третіх собак, собаки тявкають під окнами, а у нас у всіх в спальні виходять на тарець вдома. І ставить машини під окнами, тобто зробив собі, як гараж у нас під окнами. Коли починали будувати паркан, ще рік тому місцеві жителі тоді зверталися до мерії з проханням роз'яснити законність дій. Втім, у відповідь тільки почули – це прибудинкова територія, це комунальна власність і будь-хто може її облагороджувати. Стерію, скажімо так, безпечності як і для жителів, так і для мене лично, устройство даного забору не вредить абсолютно нікому. Мало того, більшість жителів цього двора, общаясь з ними, вони абсолютно не проти даної конструкції, воно архітектурно нікому не приносить ніяких ущербів. Відтак з'явилась огорожа з завишки 2 метри, відеокамери спостереження та сигналізація. І потрапити туди проблематично. Ця територія знаходиться під охороною. Про це свідчить оця табличка. Втім, сьогодні для місцевих жителів знаковий день. Вони вперше зайшли на цю територію. Старенькі розповідають, коли зводили паркан, обіцяли, тут наводять лад для людей. Втім, не уточнили, для яких саме. Як може це бути для жителів, якщо все загорожено, якщо поставлені камери, і як можна сюди вийти? Тобто ви сьогодні зайшли сюди вперше? Перший раз посмотрела. Звісно, зроблено все добротно. Тим часом активісти та, власне, мешканці багатоповерхівки вирішили паркан розібрати та зробити безперешкодний доступ до прибудинкової території. Я написав повідомлення на ім'я мера, о тому, що состоїться таке-то мероприятие. Тобто всі об цьому знали. Я звертався через средства масової інформації к меру і к нему в тому числі. І ми хотіли йому предложити просто зарити топор війни, зараз вместе з ним демонтувати акуратно, в збіжанні якихось його економічних послідків. І благоустроить територію для жителей. Потому что это просто смешно рассказывать на депутатской комиссии о том, что он этот двор превратил в образцово-показательный двор в Николаеве, а двор как после бомбежки. Правоохоронці слідкують за порядком. Ми будемо забезпечити охорону публічного порядку, щоб не було ніяких драк між хазяєвами та можливими хазяєвами, які знайдуться, та учасниками суботника. Про акцію власника попереджали, але під час зйомок його не було на місці. Лише представники охоронної фірми. Нам оператор позвонив, сказав, що збираються активісти тут. Ми приїхали сюди. Ви ж не ламаєте нічого, ви його розібрали, ми хотіли позайматися спортом. Все. Телефоном зв'язуємося з В'ячеславом Апанасенком, депутатом міської ради. Він пояснює, цей двометровий паркан – споруда тимчасова. Усі відповідні документи та дозволи має. На комиссии по встрече по земельным вопросам я был приглашен, предоставил весь пакет документов. Архитектура в лице главного архитектора города также по запросу комиссии делает на сегодняшний день заключение по данному вопросу о законности нахождения малой архитектурной формы, а именно забора временного сооружения, которое огорожено по территории офисного помещения цокольного этажа, многоэтажного, пятиэтажного дома.
В свою чергу місцевих жителів не цікавлять земельні комісії та що там відбувається. Головне – безпека у дворі та поряд з будинком. Мене в основному дуже хвилює те, що видимості нету. Может ребенок пострадать. Здесь идет трасса, дорога, дети пробегают. Он нам заявляет, пусть ваши дети здесь не бегают. И он говорит нам, что во всех СМИ он пишет, что он благоустроил дом. Что он сделал? Ничего. За словами активистов, депутат планував незабаром продати и цей офис, и прилеглу до нього територію, яка є прибудинковою для мешканців усього будинку. На сегодняшний день у нас нет никакой цели создавать какой-то глобальный прецедент, создавать какую-то суматоху. Мы просто пришли отстоять свои права вместе с жителями, потому что сегодня у нас надежды уже ни на кого нет. Мы уже просто никому не верим. У депутата своє бачення ситуації. Есть под видом субботника, под видом каких-то больших намерений для жителей, люди реализовывают свой политический заказ, пригласили там телеканал «Интер», вот, насколько мне известно. И, соответственно, все это делают на камеры, снимают там селфи, улыбаются, смеются. Жителей там практически никого нет. Вот, соответственно, мои действия – это обжалование данного вопроса в суде. Это, соответственно, предъявление будет исковое по ущербу. Роботи з демонтажу паркану тривають. Вже розібрали три секції з однієї сторони. Для іншої потрібно залучити більш важку техніку. В понеділок у Миколаєві говорили про дослідження індексу демократичного розвитку областей України «Миколаївський аспект». І сьогодні у нас в студії гість Денис Брашковський, голова Центру антикорупційних розслідувань. Доброго вечора, ми раді вітати вас на нашій студії. Пане Денис, я не випадково запросила вас до студії саме після того матеріалу, який ми зараз подивилися. Чи відповідає він демократичним процесам? Якщо ви говорите за забор... Ну, сложно прокомментировать здесь однобоко эту ситуацию. Тут на самом деле мнений очень много. Конечно же, есть и вопросы, почему не подать в суд представителям общественности и жителям, да? Почему не идти путем правовым? И насколько вопрос, насколько это долго и насколько это эффективно? Возвращаясь к нашему индексу демократии, который мы провели, Николаевская область в блоке состояния реализации защиты прав людей и конкретно состояние правосудия заняло последнее место. Какие критерии оценки? Вот в общем складывался вот этот индекс? Критерии оценки – это мнение экспертов, это информационные запросы, это изучение статистических данных области. Вот все это объединялось в определенные результаты. И уже на основании этого, по методологии, принятой и проведенной по всем областям Украины, эти исследования прошли. Было более 1000 экспертов опрошено по всей Украине. То есть, конечно же, есть небольшие расхождения между статистическими данными и данными экспертов, но в общем мы это говорим обоснованно, и это подтверждается нашими данными, довольно-таки верная информация. В смысле, такая исследовательская работа глубокая должна была. Глубокая. Здесь не один человек проработал. И, наверное, не один день. И не один день. Исследования проходили с ноября по январь, с 2016 по 2017 год. К сожалению, или к счастью, потому что ниже некуда, Николаевская область заняла предпоследнее место в общем индексе. Почему к счастью? Ну, к счастью, потому что ниже уже некуда. Поэтому мы надеемся, в 2017 году мы пойдем вверх. И ну, есть к этому предпосылки, если у нас будет несколько минут, мы об этом поговорим. Но возвращаясь к этому блоку, из 10 блоков Николаевская область по 6 в пятерке последних. И все эти 6 блоков так или иначе связаны с людьми. Это и коррупция, и безопасность, и права людей, и состояние социально-экономическое. Есть, конечно, несколько позитивных моментов, но если идти более подробно, почему так происходит, то есть очень важно было бы разобраться нам. Вот если взять, опять же, состояние реализации защиты прав людей. В 2016 году было несколько резонансных судебных мероприятий, да, судов. Мы знаем такую фамилию Казимиров. Несколько раз его останавливали в состоянии наркотического. По-моему, и продолжают останавливать. Вот. То есть это уже притча во языце наши суды.
да, то есть человек попадает в суд, у него есть четкие основания полиции его задержать, все подтверждается, он употребил наркотики, он попадает в суд, в судах происходят некие метаморфозы, человек через 3-4 месяца уже на новой машине попадает в новую аварию и так далее. Двое молодых парней на Соборной среди ночи, кроме того, что раздетыми избивали прохожих, матюкали 5-6 представителей полиции, дальше все мы с вами, как горожане, наблюдали, что происходит. Таких прецедентов много, в том числе попытки рейдерских захватов торгово-промышленной палаты были несколько в 2016 году. Рынка на космонавтов дважды пытались его захватить. Все это, естественно, ложится в блок с негативом по состоянию и состоянию правосудия и защиты прав людей. Если идти дальше, то есть социально-экономическое состояние, здесь Николаевская область на предпоследнем месте. Проблемы бизнеса, и было несколько экспертов, в том числе озвучили эти проблемы на презентации, которую вы вначале сказали. Вот, мягко говоря, слабый диалог с властью. Власть не слышит малый бизнес, плохо слышит средний. Может быть, она слышит крупный, но как бы важно было бы, чтобы слышали бизнес, потому что именно на них формируется бюджет. Денис подсказывает, что у нас совсем мало времени осталось. Что-то хорошее есть? Конечно. Вот где-то есть, чтобы мы занимали лидирующие позиции? Лидирующая позиция. Мы в блоке межэтничной и конфессийной видносаны в пятерке лидеров. То есть по баллам мы на первом месте. Вот. Несколько экспертов дали оценку очень положительную. То есть у нас практически нет конфликтов на межнациональной почве. Вот это очень хорошо, но тем не менее эксперты, когда я готовился к этой передаче, попросили отметить, что это состояние очень зыбкое, и межнациональный конфликт – это такая штука, которая может взорваться в любой момент. Поэтому, конечно же, и они просили активизировать работу ОГА с этим советом национальных, межнациональным советом, потому что они не собирались с приходом нового губернатора еще ни разу. Но тем не менее, по этому блоку мы на первом месте на уровне всей Украины. Также положительный блок, который стоит также отметить, это самоврядование. Мы вышли бы еще на лучшие позиции, если бы мы смогли посчитать выборы в ОТГ, которые прошли в громадах с хорошим результатом. То есть мы были бы где-то в районе 5-7 места. Так как мы не успели проанализировать эти данные, они были в конце года, то Николаевская область здесь крепкий середнячок. Що ж, на жаль, наш час вичерпано, але це тема для цікавої розмови. Можливо, ми окремо зустрінемось в студії, поговоримо про рівень, індекс демократії в нашій області. Я дякую за те, що завітали до студії. Ну, а ми продовжуємо. Від історії до сьогодення, 100 років тому, 20 березня 1917 року, Українська Центральна Рада обрала головою видатного історика Михайла Грушевського. Докладніше про цю подію та її вплив на формування української державності далі у матеріалі. Після лютневої революції 1917 року в Україні активізувалися демократичні настрої. Жага до свободи та незалежності не мала можливості реалізуватися практично. Представники розрізнених політичних сил тягнули ковдру один на одного і не могли узгодити свої дії. В Україні виникла гостра необхідність об'єднати всіх демократично налаштованих активістів. 4 березня 1917 року з ініціативи Товариства українських поступовців, а також Української робітничої соціал-демократичної партії була утворена Українська Центральна Рада. Її задача якраз і полягала у об'єднанні українського суспільного та політичного руху та спрямування його на побудову української державності. Одним із найскладніших завдань для новоствореної Центральної Ради стало обрання голови. Це мала бути людина, за якою без зайвих питань підуть представники різних партій та об'єднань. Рівно 100 років тому, 20 березня 1917 року, Українська Центральна Рада прийняла ключове рішення. Її головою було обрано видатного громадського і політичного діяча, історика, публіциста, людину готову до практичної політики Михайла Сергійовича Грушевського. Практична політика – не забава, не штука для штуки. Вона ставить своїм завданням служити живому життю народу, здобуваючи йому нові підвалини для розвою його матеріальних і духовних сил, для поступу на дорозі добробуту, сили, щастя.
Фактично Михайло Сергійович Грушевський був найбільш авторитетним серед української інтелігенції. Він мав надзвичайно великі заслуги перед формуванням української концепції історії. Власне, Михайла Сергійовича Грушевського вважають автором українського національного гранд-наративу. Концепт історії, створений Михайлом Грушевським, дав можливість об'єднати все українське населення, тоді ще Російської імперії, в один народ з однією унікальною історичною долею. Не треба підганяти нашого життя до котрого-небудь західноєвропейського взірця, хоч би й німецького. Визволення від примусової залежності від московського життя не повинно бути заміною одної залежності другою, хоч би добровільною. Українське життя повинно емансипуватися взагалі. Творчість Михайла Сергійовича Грушевського в значній мірі сприяла поширенню та популяризації української мови. Справа в тім, що свої фундаментальні наукові праці, які мали широкий резонанс у Європі, він писав українською мовою. І можна цілком справедливо сказати, що це був перший україномовний науковець, базовий доробок якого писався саме українською, отримавши широке визнання в світі та, зокрема, в Європі. Численні твори, написані Михайлом Грушевським, стали могутньою ідейною зброєю, дали можливість повірити українському народові у власні сили. Саме ті думки, що він популяризував за період свого головування у Центральній Раді, знайшли відображення у сучасному демократичному Русі. Як і 100 років тому, ідеї видатного історика продовжують бути актуальними та надихають нові покоління. Завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ нацією, країна державою. Вікторія Чернявська, Олександр Гордієнко, Артем Клименко, крапки над «і». Вважається, що театр «Ляльок» створений саме для дітей. Це неправда, втім, лише діти щиро вірять в те, що лялька живе своїм життям, а актор їй тільки допомагає. 21 березня ми відзначали День лялькаря, і наш наступний матеріал про дорослих дітей та тих, ким вони грають. Все починається з ескізу. Художник уявляє собі, як виглядатиме майбутня лялька, і передає свої фантазії, викладені на папері, до бутафорів. Художественный цех начинает вылепливать болванку с пластилина, зарезает, отливает. Делается негатив, потому что если лепить папье-маше по пластилину, то с каждым слоем будет лицо сглаживаться, и в результате получится просто шар, без нюансов. Поэтому вот придумали такое. Веки ничего не будет читаться. Да, не будет читаться. Поэтому делается негатив и уже внутрь отливается. Понимаете? Тогда четкие, четкие эти самые получаются границы рта, носа. Витаскуємо форму, вона висихає, розрізаємо, склеюємо, чухаємо, вилізуємо, щоб вона була гладненька, ідеальна, ну, до того віду, як вона буде на сцені. Вот это называется гапіт. Это для перчаточной куклы. Делается колесо для того, щоб голова могла поворачиваться влево і вправо. І ставиться вот така резинка для того, щоб голова могла, ну, кукла могла нагибаться. Вона може при этом нагнутися і посмотреть ще влево вправо или посмотреть вверх, да, там. Дождь идет, не идет. Вот это папье-маше, неубиваемое в общем. Бумага, все просто, ничего, легкое, невесомое. И при этом достаточно. Вот постучи ты теперь. Легче будет? Я не так стучу. Вот, молодец. Спасибо. Лучшая моя ученица. У акторів театру «Ляльок» немає зайвого пафосу. По-перше, їх головна аудиторія – все ж таки діти. А вони одразу відчувають фальш. По-друге, як працювати з іграшками і самим зберігати серйозність. Костянтин Гросман та Катерина Сарахман, постійно обмінюючись жартами, продовжують. Туловище ми вирізаємо з поролона, по шаблону, по всьому, по заготовкам. І виходить приблизно таке туловище. Вот ноги кожаные ремешки, но для того, чтобы они могли двигаться, да, тут прорезаются коленки, ну или внутри тут, задумываются они. Тут нету задачи, чтобы колени сгибались. Ну зато вот есть локтевой сустав, то есть выбирается здесь, да, для того, чтобы могло гнуться и назад не выгибало. Но у нас же назад рука не гнется, здесь то же самое, вот она назад не гнется, а вперед легко. Вот, поэтому делается. Голова здесь внутри не видно, но вот. Отсюда привязывается для того, чтобы в данном случае, для того, чтобы голова держалась, ее можно было поворачивать лево-право, она фиксировалась, не падала вниз, там, вверх, назад, не заваливалась, потому что здесь есть такое, что нужно куклу посадить, чтобы она сидела.
А потім декоративна обробка. Лялька має бути красивою. Одяг, прикраси, волосся – це тільки здається, що вона не жива. Втім, у кожної є характер і емоції. Вона такий самий актор, як і людина, яка нею керує. У кожної ляльки є маса нюансів. Наприклад, ви звертали увагу, у них, як правило, всього 4 пальці. Це що стосується зовнішності, а відмінності є і в механізмах. Щоб руку можна було опустити, підняти. Тобто, якщо її просто трос зробити, то рука отак от заламується, вверх отак. Для того, щоб вона йшла отак, як у нас, да? Ми ж не піднімаємо. Якщо ми піднімаємо, то вона піднімається у нас рівно і так же опускається. Для цього зроблена машинка. От. І вона тут ходить. Це дуже така ювелірна робота, кропотлива. Посмотрите ці ручечки, посмотрите ці вот сочленення. Посмотрите, яка... Это из дерева. Ювелирное. Да, это все из дерева. Дерево специальных пород. Обычно это там пенопласт берется или поролон, но тогда пропадает изящно. Загалом, колись ляльки починали своє існування з умовної сфери на пальцях. Потім рука здалась неестетичною, для неї пошили вбрання. Так виник петрушка. В Індонезії вигадали ляльок на ціпку. Щоправда, патент на цей самий ціпок отримали зовсім не індонезійці. З часом ці ляльки ставали складнішими. Вот эти трости, они дали название кукле тростевая. Актер должен работать одинаково двумя тростями, то есть не один актер, одна кукла. То есть она может делать все, что угодно, для этого люди учатся. Если, допустим, нужно работать одной рукой, то обязательно должна быть второй рукой трость фиксирована, чтобы не было болтанки. А існують ще маріонетки. Віком вони приблизно такі самі, як і петрушка. Вот будем считать вот это условный шток, вот это марионетка. В голове марионетки был шток, для того, чтобы было жесткое крепление, да, чтобы можно было ее просто переносить, перевозить очень удобно. У нас есть спектакль «Декамерон» решен такими куклами. Сверху шла вага для управления, и к этой ваге уже приделывались нитки ручные, ножные вот тут в коленке, туловище поддерживающие. Это были примитивные, а сейчас они называются, эти марионетки, сицилийские или жесткоуправляемые. Сьогодні існують складні маріонетки, для управління якими задіяні до 40 нитей. Різновидів ляльок багато – планшетні, ростові або скафандрові, паркетні, аніматроники і зі змішаними механізмами, як забажає їх автор. Будь-яка лялька, за виключенням фабричних, унікальна. Однакових навіть один майстер не створить. Можливо, тому колекціонери настільки цінують іграшки ручного виготовлення. А акторам найбільше цікаві ті ляльки, яким вони допомагають оживати на сцені. Но вот хозяин гасит свечи, кончен бал и кончен вечер. Засияет месяц в облаках. И кукол снимут с нитки длинной, и засыпав нам талином, Витя тряпок сложит в сундуках. Таким був цей тиждень очима журналістів нашого телеканалу. Я прощаюся з вами, бажаю всього найкращого, хай щастить!